Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Матвія, 6 розділі, 5 вірші. І коли молитеся, не будьте як лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показуватися людям. Запевнюю вас, вони одержать свою нагороду. У нагірній проповіді Ісус викриває тих, хто в молитві намагається своїм показним красномовством вразити Бога. Він вчить про цінність таємної кімнати, кажучи: «Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно». А молитву відомо як «Отче наш» дає як приклад, як потрібно приходити тепер уже не до Бога Єгови, Ельшадая, Аданая чи Елогіма, а як до нашого Отця, який на небі. Моліться ж так: «Отче наш, який є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки. Амінь».